Всесвітня ліга WWFC та міжнародний бренд Неміров презентують 11-й турнір зі змішаних бойових мистецтв WWFC. 16 червня, субота, 18.00, Київський палац спорту. Титульні битви за участі Світлани Гоцик, Романа Доріце та Сергія Гузіла. Приготуйтесь до незабутньої події літа. Генеральний партнер – міжнародний бренд Неміров. Титульний партнер «Паємач». Грають вони, виграєте ви. Квитки на концерт UA.